Затестимо сьогодні, друзі, портативну акумуляторну міні-миючку від Алко. Підходить два типи акумулятора, 2,5 ампера і 5 ампера. Максимально 22 бара, важить 1,3 кілограма. Дивимося, що в нас є по комплектації. По комплектації у нас є, як завжди, ось така інструкція на різних мовах. Так, піноутворювач, друзі, дали його чомусь ось такі сіточці. Не знаю навіщо, але потім дізнаємося. Так, шланг. Я так розумію, оцей перехідничок, що можна, наприклад, якусь пляшку чи що, куди його вкручувати, подивимося також. Так, ось такий, наприклад, з поплавочком, теж шланг. Далі, що в нас тут ще є? У нас ще є сама ось ця фішка, що йде на саму миючку. Ану. Насадка з різними режимами роботи. Потім я вам покажу, як вона працює. І до насадочки в нас йде ось такий подовжувач, щоб нам було зручно десь там мити, кудись її засунути. Подивимося також, як вона працює. Тут у нас бачимо все метал, підшипнички. Ну, по типу ніби зроблено досить якісно. І ось така сама миючка. Тут є ось ця клавіша, тобто запобіжник, щоб ми випадково не натиснули її, тому що мийка в нас високого тиску, і щоб ми там собі щось не зробили. І по типу ніби все, друзі, ніякого екорежиму, тобто сама така простенька, сама має бути надійна. Піноутворювач на 400 мг, але складається таке враження, що його робили в Китаї десь на коліні, тому що все воно якесь таке в загусеницях, недопрацьований такий якийсь пласт, який тим паче на ньому немає жодних регулювань, як регулювати вихід тої піни. Тобто як ви натиснули, як вона пішла ось тим фонтаном, так і вона буде йти, як воно має регулювати. І тут бачимо, у нас є така трубочка, в принципі, до дна самого воно не дістане, а можливо і дістане. Ну, коротше, буде видно, можливо, дійсно класно працює, а я вже наперед його, як то кажуть. Почитав інструкцію, зараз вам розкажу, як користуватися цією миючкою. Дивіться, може бути навіть ось так, якщо вам треба полити якісь там, я не знаю, вазони чи в саду щось полити, берете, наприклад, пляшку, ось таку велику, вставляєте туди ось той шланг, берете, відкручуєте фільтр звідси, я вже подивився, як воно працює, закручуєте ось тако, ну ви зрозуміли, да? Ось тако собі закручуєте, чомусь воно не закручується в мене, бо я це все спішу. Як сюди прикрутити цю пляшку? Ніяк. Але технологи від Алко мені це все підсказали, що треба просто взяти і відкрутити ось цю штуку. Давайте зараз спробуємо, відкрутимо. Ану, ану. Офігеть, друзі. Збираємо мийку і зараз будемо вже тестувати її. Збирається все легко і просто. Ось тако. Далі до цього подовжувача ми надіваємо саму насадочку. Опа! І наділася. Бачите? Ну така величенька. Піноутворювач збирається таким же самим чином. Ось так вставили, прокрутили і все. І можна користуватись. Окремо, що не входить в комплект, ось така щіточка, щоб мити якісь там килимки. Ще, наприклад, диски в машині, тому що сам автомобіль, я би не ризикував би псувати лакофарбове покриття. Так, ось така щіточка. Ну, на вигляд така, ніби вона з Аліекспреса прийшла. Я не знаю, там компанія Алко, можете на мене ображатися, можете не ображатися, кажу та як є, що якість ось цього пластику така собі. Але, як ви знаєте, Петрович завжди показує та яке. По типу ніби собі ось тако вставляєте, і там щось водичка біжить, і ви собі миєте. Ну, напевно, прикольно, потім перевіримо. Хто фанат Алко, то він знає, що акумулятори і зарядні пристрої не входять в комплект до цієї мийки. Акумулятор 2,5 ампера, ось такий. Давайте покажу вам 45 Вт, 2,5 ампера. Подивимося, наскільки він якісний і ефективний. Можна ще взяти ось такий на 5 ампер. Я його ще не розпаковував, абсолютно новий, з завода. Зараз подивимося, як воно приходить, і ми все це побачимо. Так. Мені от цікаво, чи є там інструкція. Зазвичай, да, друзі, є така інструкція. Зазвичай дають просто книжку, щоб розпалювати ще в каміні можна було. Ну і ось такий акумулятор.
Кому буде цікаво, ось, будь ласка, ставите на паузу характеристики акумуляторів. Далі, до цих акумуляторів нам треба ще прикупити зарядний пристрій. Може бути ось такий невеличкий і ось такий величкий потужний. Давайте розпакуємо і подивимося. Він ще абсолютно новий, я його не дивився. Зараз ще ці акумулятори будемо заряджати і тестувати миючку. Так, інструкція також там є. Ось такий зарядний пристрій. Давайте глянемо на характеристики. Так, 78 Вт, 3 Ампера. Так, давайте глянемо ще, не відходячи від кадру. Не відходячи від каси одним кадром, глянемо ще. Мега потужний. Ну, я думаю, що для такої мийки, такого, ось такого потужного зарядного пристрою, я так думаю, точно не потрібно. Пізніше покажу, як працює один і другий. Тут якісь у нас захисти, походу, є. І що по характеристиках. 6 ампер, 160 ватт. Вмикаємо і перевіримо, як працює цей мегапотужний зарядний пристрій. Ну. Опа! Так. Ну, друзі, є навіть кулер, уявляєте? Тобто 6 ампер і... гуде навіть кулер. І що, друзі, немаловажливо, на що я не звернув увагу, то що в нас, ось тут бачите, є індикатор заряду батареї. Знаєте, які я бачу плюси, коли купуєш ось цю всю техніку віддалку? Що стільки макулатури, що камін я буду розпалювати до наступної весни. Ну що, якщо всі готові, я також готовий. Піну вже налив. От сюди миючку вже підготував. Давайте спочатку спробуємо, як вона буде мити хоча б диски. Далі вже перейдемо до піни. Автомобіль після Карпат. Дуже брудний. В болоті, в мушках. Так що, давайте, погнали. Не знаю, як буде. Буде видно. Бляха, ну прикольно, прикольно, но мені здається, що да, розхід піни просто тут колосальний, друзі, йде. Хреніть. Чи то я щось не розумію, чи воно не регулюється тут, ну реально, як його відрегулювати, щоб розхід був менший. Я то, друзі, не фанат цих мийок, звик, що приїхав на автомийку, за годину часу раз-два, і автомобіль же як новесенький. Ну, а тут мені чомусь здається, що нею буде добре тільки жуки кропити, ніж мити автомобіль. Спеціально, друзі, поїхав в поле, де трава, щоб показати вам, як користуватися цією мийочкою. Давайте! Уху! Дивіться, яка прикольна штука. То було 15 градусів, а тепер 0 градусів. Дивимося. Уху! Хто там захоче кропити жуки, ставимо режим душа. Будь ласка, пляшка з водою. І погнали. І собі йдете і кропите жуки. Дивіться. Прикольно? Прикольно. Мобільно? Мобільно. Що ще хотіти? Культиватор від Алко. Тоже треба мити. Все ж таки, друзі, що я вам скажу? Я вам скажу, що активна піна вирішує своє питання. Минулого разу я знімав відео також про автомийку. Піна була не досить якісна. Це вже я взяв саму дорогу, яка тільки була. І вона дійсно вирішує питання.
Перші враження. Сама мийка дуже важка. Акумулятор важкий. Тут ще ось цей шланг заважає. Треба тиснути на кнопку і тримати. І треба ще якось всією цією вагою, ось так, друзі, десь там щось мити. Ну, настільки важко і незручно, що я навіть не знаю, що можна мити. Хіба що якогось там килимка. Ось так, протерти, ну да, можна мити. Диски в машині дуже важко мити. Ось так там, ось тако, реально важко. Машину мити ви не будете, тому що пошкодите лакофарбове покриття. Дивимося до... І після, дивіться, яка чистесенька машина, на перший погляд. Ну, якщо тако придивитися, то звісно, що є такі місця, де воно його не відмило. А не відмило чому? Правильно, тому що не вистачає тиску, що ви на це собі розраховували, що потрібно буде або домивати це якоюсь ганчіркою, або будете їздити так. В цілому, друзі, яке моє бачення використання цієї мийки? Ну, точно, не мити автомобіль, там якісь городи поливати, садочок, якусь травичку, якісь кущі декоративні, змивати їх з пилу, з бруду. Ну, а так, щоб килимки якісь мити, ну, мити автомобіль нею. Ну, я не знаю, можливо, тому що я не фанат автомобілів, тому що я не люблю мити автомобіль. І для мене ось це воно дуже довго витрачає мій час і так далі. Хоча машина ніби стала чиста, ніби набагато краще, ніж було. Для гаража, я вважаю, якщо немає кращого варіанту, то набагато краще, ніж мити вручну там щіткою, тим паче ви таким чином не псуєте лакофарбове покриття. Коротше, друзі, вирішувати вам. Я вам показав миючку, я показав, як вона миє, а чи купувати тобі, чи не купувати, ти, в принципі, сам знаєш.